Ну, не було, вона не пам'ятає. Не було і не пам'ятає, це теж різні речі. Ну, в Ростов потім летіла з Москви. На Троєщину через Львів. Я вже відповів. Ні, ви не відповіли. Куди ви дивитеся, на мене дивіться? Ні, ну ви розумієте, що це бред? Я запитаю. Ні, ви як людина, яка живе в його хаті, мабуть, маєте знати, в кого ви живете. Я живу у свого друга. Привіт! Ви дивитеся «Бігус.Інфо», мене звати Леся, і сьогодні ми знову говоримо про заступника голови Нацполу Дмитра Тишлика. Тепер уже екс-заступника, адже днями його звільнили. Це ви уже точно бачили у новинах. І от сьогодні ми хочемо поговорити про деякі важливі речі, які відбувалися після нашого розслідування і до цього звільнення. Речі, які до цього звільнення, власне, призвели. У багатьох сенсах цього слова, адже мова про речі системні. Про них у першій частині цього відео. А ще, нарешті, з запізненням у 2 місяці, але все ж, нам вдалося поговорити з самим Тишликом. Тож у другій частині відео – розмова, яку навіть з таким запізненням варто подивитися. Дмитре Петровичу, я вас вітаю. Краще пізно, вітаю. Ніж ніколи. 100%. Наприкінці жовтня ми випустили розслідування про нього, про російський паспорт його дружини, про їхні постійні гостини у чужій елітній нерухомості, про дивних друзів і про сумнівні зв'язки. Після публікації очільник МВС Ігор Клименко заявив про початок службового розслідування. І поки тривала ця перевірка, ви, глядачі «Бігус.Інфо», з усіх боків засипали нас питаннями. Так а куди дивилася Національна поліція раніше, коли його призначали? Куди дивилася СБУ, коли його перевіряла? Та його взагалі, бодай, хтось, якось, колись перевіряв? І це були дуже логічні і дуже слушні запитання. Більше того, стало зрозуміло, що вони, ці запитання, не ситуативні, а вірогідно системні. Що кейс Тишлика – це насправді не про одного окремо взятого Тишлика, а що ця окрема історія може вказувати на загальну проблему в системі. Проблему у правилах і механізмах перевірки кадрів у правоохоронних органах. Тож ми розіслали запити в усі дотичні структури із запитанням, чи перевіряли це все раніше, і якщо ні, то чи збираються перевіряти тепер, після виходу журналістського матеріалу. Ну і, звісно ж, поцікавилися результатами службового розслідування. Тож давайте поговоримо про перевірки, які були, є і мали би бути. І що з ними не так. Але спочатку стисло нагадаю, про що взагалі йшлося. Досліджуючи декларації заступника очільника Нацполіції, ми з'ясували, що правоохоронець взяв за звичку підживати в елітній нерухомості неординарних людей, діяльність частини з котрих Тишлек за родом служби взагалі-то міг би розслідувати. У Дніпрі він винаймав величезну квартиру у росіянина. Пов'язаний з ним бізнес пізніше націоналізували і звинуватили у масштабному ухиленні від податків. У Києві він безкоштовно жив у помешканні Юрія Голика, відомого як ідеолог великого будівництва. Пізніше журналісти показали його зв'язок з одним із скандальних підрядників цього самого великого будівництва. Зрештою, цьогоріч Тишлек оселився у заміському будинку родини бізнесменів Нечепоренків. Нечепоренко, якого Тишлек називає близьким другом, виявився бізнес-партнером російського кримінального авторитета, за яким упродовж багатьох років ганялася поліція, але який чомусь так і не потрапив до санкційного списку кримінальних авторитетів, який формував в МВС. Окрім того, з'ясувалося, що дружина Тишлика, ймовірно, має подвійне громадянство, оскільки і після початку війни у 14-му, і навіть після початку повномасштабного вторгнення у неї лишався чинний російський паспорт. А у її матері, тобто тещі Тишлика, окрім російського паспорту, знайшлася квартира у Новопечерських Липках, яка незрозуміло на хіба була би їй потрібна, адже теща, на відміну від дочки і зятя, давно мешкає в Росії. Про це ми розповіли у жовтні. Зараз кінець грудня. Що відбулося за цей період? По-перше, почалося службове розслідування, на період якого Тишлика, звісно ж, відсторонили. По-друге, почалося ще й кримінальне провадження у Державному бюро розслідувань, уже за заявою самого Тишлика. Бо ж він після виходу сюжету заявив, що оприлюднена викривлена інформація не має нічого спільного з реальністю, і тому він сам ініціює щодо себе розслідування і просить ДБР перевірити усі дані, які були озвучені у медіа, і всебічно їх оцінити. Звучало це, звісно, дуже круто, але доволі безглуздо, бо до чого тут взагалі ДБР?
У сюжеті йшлося про російський паспорт і про потенційний конфлікт інтересів на службі через проживання в нерухомості неоднозначних персонажів. Перше – парафія СБУ, друге – сфера НАЗК. А рішення щодо врегулювання конфлікту інтересів взагалі має приймати безпосередній керівник. Тобто в нашому випадку – керівник Нацполу. Підозрюю, що ДБР десь так само нічого не второпало і, почухавши потилицю, завелося за статтею «Незаконне збагачення». Комбінація слів тупо відсутня в нашому розслідуванні. Але най буде як є, щось там вони собі розслідують, може їм видніше, може ми ще про щось не знаємо. Окей, подумали ми, нехай розслідують, а ми поки сходимо за правильними адресами. Запитаємо СБУ, НАЗК і Нацпол. І отут почалося цікаве. Дивіться, Тишлек же не одразу у керівництво всього Нацполу потрапив. До цього була інша посада. У 21-му році його призначали на уже топове місце у Департамент стратегічних розслідувань. І от тоді він проходив так звану спецперевірку, яку здійснюють десяток різних органів, серед яких і СБУ. Звучить грізно. Звучить так, ніби кандидата на дуже відповідальну посаду, десяток таких же дуже відповідальних органів вивертають кишками назовні, аби точно впевнитися в його законослухняності, моральності, в усіх сенсах того слова порядності. По факту ж, скажімо так, не все так грізно, як мало би бути. Ми запитали у СБУ, чи в рамках тієї спецперевірки перевірялася і чи була підтверджена наявність у дружини Тишлика російського паспорту. Ще запитали про її поїздки до Росії та на окуповані території. І про те, що якщо раптом досі ні, то чи не хочуть вони тепер провести нову перевірку, раз уже така неприємна оказія спливла на світ Божий. Питання прості – так або ні, але на жодне з них служба не відповіла прямо. Кажуть, у рамках спецперевірки лише опрацьовують пакет документів, наданий іншими органами, на предмет допуску до держтаємниці і військовий облік. А громадянство, мовляв, взагалі не їхня компетенція, а міграційної служби. Запитів на додаткову перевірку ні від яких органів не надходило. Коли я читаю цю відповідь, мені страшенно хочеться матюкатися, але YouTube таке не любить, тому спробую ввічливими словами. СБУ намагається нам сказати, що вона не перевіряла. Більше того, СБУ намагається нас переконати, що не може і не повинна перевіряти російський паспорт дружини замголови Нацполу ні в рамках спецперевірки, ні тепер, коли уже навіть ми ці дані публічно продемонстрували. У зв'язку з чим не можу не пригадати, як навесні цього року на запит народного депутата щодо Сергія Симочка таку інформацію служба надати змогла. Симочко з Тишликом свого роду товариші по нещастю. У обох у дружин знайшовся злощасний російський паспорт. І от щодо екс-розвідника Симочка СБУ надала повну розгорнуту відповідь, навіть з реквізитами цих паспортів на усю родину. Так і що? Виходить, є компетенція? Виглядає так, що і можливості є. Може, просто бажання немає? До речі, Симочка, як і Тишлика, звільнили. З чистою совістю можу сказати, що не в останню чергу завдяки вам. Завдяки вашій підтримці і вашій публічній реакції. Тож тут хочу подякувати вам усім за вашу активність упродовж усіх цих років і упродовж усіх цих персонажів. І хочу нагадати, що роботу редакції можна підтримати ще кількома різними способами. Через донат на сайті, платформу Buy Me a Coffee або ж через спонсорство на YouTube. Деталі в описі під цим відео. Дякуємо. Тим часом у НАЗК розгортається своя драма. Там НАЗК формату 23-го року сперечається з НАЗК формату 21-го року, а Юрій Голик сперечається сам з собою. Зі слів самого Тишлика, агентство уже перевіряло його декілька років тому. І окрім незначних розбіжностей у цифрах, проблем не знайшло. Але після виходу сюжету у НАЗК почали нову перевірку на предмет законності того, що вони називають подарунками. Для розуміння, подарунок – це не тільки щось фізичне у коробці із червоною стрічкою. Дати квартиру пожити або машину покататися – це теж подарунок. І от проживання у квартирі Юрія Голика, наприклад, після нашого сюжету, викликало у НАЗК сумніви. Цю перевірку досі не можуть завершити. Заминка, зокрема, у тому, що Голик почав плутатися у показах. У коментарі нам він заявляв, що просто пустив друга пожити.
Мы с ним познакомились там на каком-то футболе, если я не ошибаюсь, мы вместе играли. Я ему предложил, пожалуйста, живите, у меня есть квартира, мне она не нужна, все, меня это абсолютно устраивает. А на ЗК він уже чомусь розповів щось геть інше. Надана Голиком інформація в інтерв'ю «Бігус.Інфо» та у відповідь на запит Національного агентства містить розбіжності, зокрема щодо сплати Тишликом орендної плати за користування його квартирою. У зв'язку з цим Національним агентством направлено додатковий запит Голику щодо підтвердження чи спростування інформації, наданої ним в інтерв'ю «Бігус.Інфо», та ініційовано проведення експертного дослідження щодо встановлення мінімальної ринкової вартості оренди квартири, у якій проживав Тишлек. Але найцікавіші речі все ж відбуваються в самому Нацполі. Ми скерували туди великий запит з купою запитань. Один із найважливіших для нас був блок питань про роботу внутрішньої безпеки цього органу. Не просто чи перевіряли вони Тишлика і до чого доперевірялися, а от в цілому, як вони працюють, що перевіряють, де про це можна почитати. Ну от, наприклад, кандидатів на топові посади у свій орган перевіряють же? Погодьтеся, це було би максимально логічно. Адже найкращий спосіб подбати про внутрішню безпеку структури – це відфільтрувати потенційно небезпечних для неї осіб до того, як запустити їх на керівні посади у структуру. Але виявилося, що у Нацполу якась своя логіка. Бо підрозділи Департаменту внутрішньої безпеки уповноважені на проведення відносно особи перевірки виключно на підставах та у порядку, які визначені Законом України про оперативно-розшукову діяльність. Призначення особи на посаду в органах поліції, згідно зі статтею 6 цього закону, до підстав здійснення оперативно-розшукової діяльності не належить. Розшифровую. Судячи з цієї відповіді, внутрішня безпека Нацполу не оперує превентивним механізмом «перевір до, не страждай після». Вона починає перевіряти тоді, коли щось уже трапилося. Чи правильніше сказати, коли є підозра, що хтось уже десь нагрішив. Достатньо обґрунтована, аби запустити по ньому розслідування. От тепер розумієте, що ми мали на увазі, коли говорили про системну проблему? Саме через неї Нацпол тепер дізнає цікаві нюанси з життя свого топа зі ЗМІ. Саме через неї уже після публікації ЗМІ доводиться скликати цілу комісію, щоб розгребти цей інцидент, якого могло б і не бути, якби система працювала на випередження. Окей, тепер логічно перейти до, власне, розгрібання. Нам вдалося ознайомитися із висновком службового розслідування. Якщо чесно, то назвати його розслідуванням доволі важко. Бо з того, що ми прочитали, скидається на те, що комісія, ну якби, нічого особливо не розслідувала. Вона підтвердила те, що і так ніхто не заперечував. Наприклад, проживання у чужій нерухомості і користування чужим авто. Про що повідомили НАЗК, але, як ми з вами вже з'ясували, НАЗК і так цим займається. Ще підтвердили наявність у тещі квартири в Липках. Ну, дякуємо, але то і так в публічному реєстрі написано. Натомість, добру половину питань комісія не змогла перевірити в принципі, цитую, у зв'язку з відсутністю повноважень. Не змогла встановити російський паспорт, а відповідно факт його приховування. Не змогла встановити, за які гроші куплена квартира у Липках. Не змогла встановити факт знайомства Тишлика зі згаданими у розслідуваннями російським бізнесменом і бандитом і відтак якихось неправомірних дій. Один із наших улюблених фігурантів, легендарний екс-керівник Укроборонпрому Павло Букін, колись сказав сакраментальну фразу «Нахуй, мені такая робота». Перефразовуючи класика, хочеться спитати «Нахуй, мені така перевірка». І йдеться не тільки про Тишлика, йдеться про формат, глибину і, відповідно, ефективність таких службових розслідувань. Комісія не має повноважень. Так, може, таким комісіям варто надати ширші повноваження? Якщо, звісно, комусь взагалі потрібно, аби вони дійсно щось розслідували, а не так, для галочки і позірного очищення публічного іміджу. Безліч питань так і лишилися без відповіді, тож час дати слово самому Тишлику. Ми спілкувалися з ним майже півтори години, але, звісно, розуміємо, що ніхто не буде дивитися цілі півтори години. Тож ми вибрали для вас найцікавіше – про російський паспорт, про не менш російського кримінального авторитета, про те, що і про ту саму спецперевірку. Останнє, до речі, чомусь далося Тишлику дуже-дуже туго.
А, і ще одне. Ми записували цю розмову 14 грудня. За 2 тижні до цього службове розслідування завершилося, і Тишлика повернули на роботу. Повернули як людину, причин для звільнення котрої от прям тут і зараз не знайшлося. Давайте почнемо із вашої дружини і російського паспорту. Це не була основна тема розслідування, але так уже сталося, що людей найбільше тригернуло саме це запитання. І лише з цієї причини я з цього питання і почну. Давайте прямо, чому ваша дружина не відмовилася від російського громадянства? Чому її паспорт лишався чинним увесь цей час? Вона народилася на території України ще з радянських часів, потім вже з родиною переїхала на територію в радянські часи, на територію, яка на теперішній час є Росією, і там вона закінчувала школу. В 14 років вона автоматично документована була паспортом громадянина Росії. І вона точно не ходила до органів для того, щоб набувати чи ініціювати це громадянство. І тут потрібно розуміти, що це автоматична форма, яка в них відбувається в 14 років. Це був ще 97-8 рік, мабуть так. В 2001 році, коли вона вже вступала в своє доросле життя, вона приїхала на територію Донецької області для вступу в вищий учбовий заклад, в медичний університет. І тут вона вже по своєму свідоцтву про народження, яким вона народилася тут на території України, вона отримала паспорт громадянина України, громадянство України набула. І з того часу вона жила і відчувала себе як громадянка України. Я з нею познайомився і одружився в 2009 році. І ніколи не стояло питання, що колись вона отримала автоматично цей паспорт. Я завжди її і одружився як на громадянці України, і бачив тільки її синій паспорт. Більш іншого другого не було. Дивіться, коли ви кажете, ви не бачили або його не було, це трохи дві різні речі. Ви погоджуєтеся з цим, правда? Його ніколи ви кажете, не було. Його не було. Але дані про обидва паспорти, і дитячий, який був отриманий, ви кажете, в 14 років дійсно, і пізніше він був обміняний на дорослий уже паспорт, той, про який ми говорили в розслідуванні, і показували в базах даних офіційних про те, що дійсно такий паспорт видавався, і що він дійсно був чинним буквально от влітку цього року. А він був, він існує в офіційних базах Російської Федерації. Тому говорити, що його не було, це щонайменше, мабуть, неправильно і неправда відповідно до офіційних баз. Коли, ви кажете, вона переїхала до Донецьку, правильно я так розумію, навчатися в медичному, да. І отримала український паспорт. Чому вона тоді ж не відмовилася від російського? Звісно, вона отримувала паспорт за своїм походженням. Бо я ж після цих питань розбирався, я ж не можу відтворити всі дії 2001 року. І мені це було не цікаво. Взагалі, коли б стало питання, я переговорив з нею, витворити всі ці дії вже неможливо. Але 100% вона вчинила всі необхідні дії для того, щоб правильно і законно набути громадянство України. І ніколи не возникало це питання надалі. І я ще раз кажу, з 2001 року вона як громадянка України вчиняла всі дії на території України і взагалі одружувалась, набувала власності, народжувала дітей як громадянка України. Той факт автоматичного документування бумагою РФІ для нього не має ніякого значення взагалі. Що ви називаєте автоматичним? Паспорт отриманий в 14 років? Так. Він виданий на руки мав бути, тобто він у неї був. Не було, вона не пам'ятає цього факту взагалі і не тримала його. Не було і не пам'ятає, це теж різні речі. Пізніше, згідно з, знову ж таки, офіційними російськими базами даних, і ми їх показували, цей паспорт дитячий був обміняний на дорослий по відповідно досягненню певного віку, так як у них це відбувається за законом. Не новий був оформлений, а старий був обміняний на новий. До речі, після уже нашого розслідування було оприлюднені також ще додаткові документи виданням «Цензор». Оця форма, в якій, власне, людина заповнює, що прошу обміняти старий паспорт на новий. І там дійсно йшлося про ті самі дитячий і дорослий паспорт вашої дружини. Обміняти – це не зробити новий. Це значить, старий мав лишатися чинним. Значить, він був
і він був потім замінений на дорослий. Ви вважаєте, це можна зробити автоматично? Я кажу, за автоматичне документування її першочергове. Все інше дії вона не вчиняла, з того, що я з нею говорив, і 100% так і відбувається. Щодо сьогоднішнього дня підтвердити зі свого боку, як там воно в базі, я не готовий, не можу, але я можу заповнити одне. Якщо цей історичний факт досі десь висить, то я вчиню всі дії для того, щоб на попереднє, ну і взагалі не зникало такого питання. Що стосується подальших в СМІ опублікувань щодо карток, да, то от, ви нагадали, там ще був один факт, коли оприлюднили картку, начебто пересічення через державний кордон України, переміщення Росією, паспортом громадянки Росії, моєї дружини. Я 100% запевняю, що такого не було. І з 2001 року, як вона отримала громадянство, вона перетинала кордони і користувалась лише паспортом України. Тобто ви підтверджуєте дані з приводу перетину кордону, ці поїздки, про які йшлося в статті «Цензорнет», але заперечуєте, що це було по російському паспорту? До 100%, так. Да. Угу. Зараз ми повернемося, якщо ви вже самі почали про це говорити, до цих поїздок, але давайте зафіналимо з приводу самого паспорта. Процедура отримання паспорта в Російській Федерації, так само, як і процедура його заміни, по досягненню якогось віку, при зміні прізвища, наприклад, коли людина вийшла заміж, так само і отримання його з нуля, не може відбуватися заочно. Це людина особисто подає і отримує документи. Яким чином тоді, по-вашому, взагалі могло так статися, що дитячий паспорт лишався чинним, обмінявся на дорослий паспорт лишався чинним от буквально до цього літа, так мінімум. З чого це видно? Це видно з офіційних реєстрів і баз даних Російської Федерації. Федеральна налогова служба Російської Федерації підтверджує, що цей паспорт був виданий і під нього навіть був підв'язаний ІПН. А база даних міграційної служби Російської Федерації підтверджувала, що він лишався чинним. Це офіційні реєстри. Я думаю, що навряд чи ви отримали офіційні дані від них. Це відкриті бази і реєстри, на які можна було зайти, ввести дані і подивитися. Не можу підтвердити цей факт взагалі. Я вам ще раз кажу, вона автоматично документувалася як дитина, ніяких замін вона не робила. Якщо є якісь факт в базах там історичного набуття, я зроблю всіх вичерпаних дій для того, щоб це унеможливити один раз і назавжди, і взагалі не повертатися до цього питання. Оскільки ви вже самі про це згадали, перетини кордону. В уже згаданій статті цензора було зазначено, що після 2014 року ваша дружина виїжджала і на територію Російської Федерації, і на тимчасово окуповані території, тобто в Крим. Скажіть, будь ласка, ви підтверджуєте, що ці поїздки були, вже підтвердила. Скажіть, будь ласка, навіщо вона туди їздила? Чисто за сімейних обставин. У неї не територія Росії і на теперішній час живе матір, у неї є сестра, у неї є племінники, вона перетинала кордон тільки виключно для сімейних зустрічей, не більш того. Липень 14-го, з 10 по 20 липня, заїхала в Крим, виїхала через Шереметьєво. Це куди була поїздка? Була в Крим, а потім через, ну вона коли повертала, заїхала до матері. З сестрою вона зустрілася в Криму, а туди виїхала до матері. А звідти поверталася через Москву? Вона летіла, мабуть. Ну, якщо так б'є, вона летіла туди, потім повернулася до Ростовської області і потім переїхала на територію України. Виїздом вже на машині, точно поверталась на автомобілі. Нічого не зрозуміла. Шереметьєво – це аеропорт. Так. Да. Ну, в Ростов потім летіла з Москви. Вона заїхала в Крим. Зустрілася там з сестрою. Потім поїхала через Керч, підозрюю, до матері в Ростов? Ні. А як? Ну, я не, слухайте, з нею не літав, але, як ви кажете, я можу відбудувати це питання. Вона перелетіла до Москви, а потім до Ростова, до матері. І з потім Криму? Виїхала. Да. З Криму вона літала в Москву. Ну, якщо у вас є дані, що вона в Шереметьєво. Ну, це дані оприлюднені цензором, які ви не заперечуєте. А навіщо вона літала в Москву?
вона переїжджала таким чином. Це логістика, не більш того. Да, це, дивіться, от Крим. Окей, йдемо по карті. От Крим. Через Керч ти попадаєш на, туди, ну, отак на Ростовщину. Отам Москва. Угу. Вона з Крим, вона приїхала в Крим на машині, полетіла в Москву, щоб потім поїхати вниз в Ростов? Так. Навіщо? Ну, в смислі, ну, у нього мати там живе. Де? В Ростові. А в Москві хто живе? Перелітала. Це так, якби я зараз їхала на Троєщину через Львів. Мені більше нічого нема, що сказати з цього приводу, я ж пояснив алгоритм. Перед вашим призначенням в ДСР в 21-му році у вас була спецперевірка. Так. Це оця найбільша, найглобальніша, найдотошніша мала би бути, правда, перевірка, яка відбувається з правоохоронцями, коли вони йдуть на високу посаду і отримують доступ до допуски, доступ до держтаємниці. Правильно я розумію? Мова про цю спецперевірку. І вас перевіряє понад десяток різних органів. Скажіть, будь ласка, за час цієї перевірки, бодай хтось із цих органів, а серед них, я так розумію, має бути і СБУ, і міграційна, і, власне, ну, сам орган, в який ви призначаєтеся, правильно? За цей час цієї великої спецперевірки, бодай хтось із них ставив вам запитання з приводу російського паспорта дружини або відвідувань території Російської Федерації чи непідконтрольних територій окупованого Криму, місць проживання, пов'язаності. Коротше, хоча б хтось задавав вам ті питання, які задаю я. Немає жодного факту, який би я скрив. Да? Тобто, якщо я жив в той чи іншій квартирі, я її задекларую. Якщо я використався тими чи іншими моментами, я задекларую. Що стосується НАЗК, то я вам вже казав, да, і це була скрупульозна, на моє бачення, да, скрупульозна перевірка. Чому? Тому що вони задали питання за розбіжність 2 квадратних метрів земельної ділянки. Тобто не квартири, не цей. Ну, я вважаю, що доволі вони такі обачливі. Я подавав по цих питаннях пояснення, які надавав під цю перевірку. Тому сказати, що вона була зроблена недосконало або якось там поверхнево, я вважаю, що ні. Я не запитувала вашу суб'єктивну оцінку того, як вона проводилась. Я вам поставила конкретне запитання, чи задавались вам ті питання, які зараз ставлю я, в тому числі про російський паспорт, наприклад. Про російський паспорт дружини я ж поясняв, що я не зазначав цього питання тільки з одного причини, тому що перше, я не знав за цей історичний факт до там 2001 року, тому що я з дружиною з 2009, як з громадянкою України. СБУ вас про це запитувало чи ні? Ще раз кажу, в рамках перевірки надання гостаємниці я ж не буду розкривати вам всі факти, які є складові надання цього дозволу. Слухайте, я ж вас зараз не прошу розкрити державну таємницю, я вам задаю дуже просте, банальне питання, на яке відповідь або так, або ні. Коли вас перевіряли спецперевірка, чи вам бодай один із органів, в тому числі СБУ, бо це їхня парафія, ставило питання про російський паспорт дружини, так чи ні? Я заповнюю ці питання, де надаю відповіді, які регламентовані певною інструкцією. Ви не відповіли на моє питання? Ну, тому що я вже відповів. Ні, ви не відповіли. Ну, так відповів. Вас запитували про російський паспорт дружини, так чи ні? Вона тут, на території України, мешкає як громадянка України. Так чи ні? Просте питання. Так чи ні? З 2001 року. Ви йдете по колу. Ще, ви реально йдете по колу. Так я не можу іншого відповісти на це питання, бо вона громадянка. Питання просте. Так чи ні? Бо вона громадянка України. Та це я знаю, що вона громадянка. Так, в неї є український паспорт. Бачите. Я знаю, що він в неї є. Проблема в тому, що паралельно з ним існував ще й російський паспорт. Я ж не це вас запитую. Абсолютно просте запитання. В рамках спецперевірки, чи вам ставилося питання про подвійне громадянство, про російський паспорт, так чи ні? Не треба заново на десяте коло заходити. Якщо я не знав про цей паспорт, як я мог відповісти на це питання взагалі? Я питаю зараз не як ви відповідали, а чи вас хтось запитував, так чи ні? Запитання. Ну, звісно, ні. Що ні? Не запитувало? Ні. СБУ не запитувало про подвійне громадянство і другий російський паспорт дружини. Куди ви дивитеся? На мене дивіться. Я ж на вас і дивлюсь. Ось. Так чи ні? Ні. Не запитували. Чому ви туди оглядаєтеся? Та я нікуди не оглядаюся, я все дивлюсь на вас. Чи ставилося вам питання про подвійне громадянство, ні, російський паспорт дружини? Не ставилося.
Давайте тоді закриємо питання із родиною. Її мама, ви кажете, живе, ваша теща, її мати, ваша теща живе в Ростові, правильно? Ну, Ростовщина там десь. Давно і до сих пір, правильно я розумію? Да? Вона часто до вас сюди приїжджає, так як дружина до неї? Ну, до повномасштабного вторгнення вона приїжджала дуже часто. А після? Після вже не приїжджала. На що вона купила квартиру в Києві? Ну, тому що хотіла переїжджати. Вона сама з території України, з Донецької області. До 18-го року включно тут жила її мати, до якої вона дуже часто їздила сюди. І було питання, що ну, такі в неї були думки переїхати на територію України взагалі. Для того, щоб купити квартиру тут, я тоді на той час ще працював в Дніпропетровську і ну, не збирався нікуди переїжджати. Вона думала або в Дніпропетровську, або десь, але вирішили брати в Києві. Там у неї була нерухомість, були певні прибутки і заощадження. І вона, відкривши там рахунок, відкривши тут рахунок, вклала угоду щодо інвестування в будівництво і купила квадратні метри в нерухомості, жилої нерухомості. Таким чином переводила кошти звідти сюди, як не резидент України, сплачуючи всі податки і проценти за банківськими прорахунками міжнародними. Чому саме там? Ну так вони вирішили, в неї є ще тут друзі, які теж радили їй інвестувати саме в цей комплекс, бо начебто він не втрачає при якихось там економічних похитках, не втрачає в ціні. В цій квартирі вона взагалі жила? Ні, не встигла. Ви в ній жили? Ні. Взагалі? Ні. В ній, бодай, хтось жив за весь цей Ні. час? І при цьому теща не переїхала в Україну? Ні. А чому тоді ця квартира досі висить? Якщо вона передумала приїжджати в Україну, ну, просто квартира припадає пилом? Дивіться, 100%, я ж не знаю, як вона вчинить в майбутньому. Ви кажете, що ваша теща збиралася переїжджати в Україну. Приблизно в цей же час вона демонструвала свій патріотизм до Російської Федерації у соціальних мережах. Ви впевнені в її політичних поглядах в цьому плані? Я впевнений в повній її адекватності з цього приводу. Як ви ставитесь до того, що вона їздить відпочивати на окуповані території? Ну, слухайте, я ж точно не впливаю на її життя і не можу розуміти, куди вона поїхала, їздила, чи вона кудись. Давайте перейдемо до питань іншої нерухомості, так? Тої, в якій ви точно жили, на відміну від липок, які ви заперечуєте. Приватний будинок під Києвом, який належить родині Нечепоренків. Розкажіть, будь ласка, що це за будинок і як, чому, коли ви почали там жити? Нечепоренко Віталій. Це мій друг. Друг дитинства, юнацтва. Дуже давно з ним знайомий. Це близька до мене людина. Ми дружимо з сім'ями. Це його будинок, який він набув. Це не перший його будинок на тій території. Він його купив, добудовував, там свої були якісь певні домовленості з попереднім хазяїном. І на теплий період часу, ну там не з самого початку літа, а десь на 3 місяці я приїхав з родиною, бо родина моя повернулася в липні місяць. Я з Донецької області з села забрав свою матір, яка все життя прожила на землі, і вона звикла до мешкання в будинку. І Віталій запропонував мені по-дружньому, сказав, ну, слухай, бери мати, бери дружину і сім'ю, перебудь там в теплий період часу. Все, я переїхав туди, побув там 3-4 місяці максимум і з'їхав. Ви називаєте Нечепоренків близькими друзями. Наскільки близькими друзями? Дуже близькими. Це ваші кращі друзі, так, родинні?
Можна так сформулювати? Так. Яким ще їхнім майном ви користуєтеся чи користувалися? Я знаю стосовно однієї машини, можливо, ще щось. Да, я виїжджав за кордон, брав у нього машину, виїжджав на цій машині, повернув по приїзду, більш не користувався, там було скільки тиждень, мабуть. А що це за поїздка була? Це була поїздка у відрядження. У відрядження? А чому тоді не на робочій машині? Я не оформлював витрати на сам автомобіль. Взагалі не те. Ну так мені було комфортно виїхати на цьому автомобілі і поїхати у відрядження. Близькі друзі, ви про них знаєте все. На чому вони заробляють? Ну от, наприклад, на ці два будинки, дуже недешеві, я думаю, ви знаєте їхню вартість. А автівки, я думаю, ви теж знаєте, скільки люксових автівок вони поміняли. Чим вони займаються в цьому житті? Ви наводили приклад останніх двох підприємств. Це пов'язано з будівництвом. Я не дуже розумію, чому сказала там, що вони не прибуткові. Ну, я знаю, що вони прибуткові. Які ще інші бізнеси, ну, взагалі я ці бізнеси не аналізую, да, і це його комерційна складова, яку я, ну, теж не цікавлюсь і не повинен за нього відповідати на це питання. Але він заможна людина, може собі дозволити. Неприбутковими вони названі тому, що в їхній офіційній фінансовій звітності вони не показують або жодних, або мінімальні якісь прибутки. І ви, як людина, яка займається економікою тривалий період свого життя, прекрасно розумієте, на що це вказує. Ну, я знаю, що вони прибуткові. А на чому саме вони роблять ці прибутки? Ну, тобто будівництво. Будівництво, ну, я ж кажу, чого? Це їхні комерційні складові. Ви кажете, що вони найближчі ваші друзі, найближчі ще з юнацтва. Ви не знаєте, що вони будують? Що стосується іншого його бізнесу, про який теж йшлося у сюжеті, так. Це компанія «Еліт Лото». Чим вона займається? Чи займалася? Що це за бізнес? Це явно не про будівництво. Це за це підприємство не знав, але сразу у нього запитав. Ну, виникло питання, є в сюжеті. Це зовсім логічно. Набрав його, кажу: слухай, що в тебе за підприємство, яке ти там на 25% в якомусь лото і все інше. На що він пояснив, що були наміри та перспективи цієї роботи з цього приводу. Його туди запросили на там 25 чи 20%, ну, якусь там незначну долю. Там була ще купа інших засновників. Це була перспектива якоїсь роботи, наміри, які не здійснились. Вони жодного дня не працювали з 16-го року. І якщо я знаю, то він за цей період часу, бо воно взагалі його не турбувало, там десь висіло, взагалі не потрібно. І якщо я правильно розумію, то він вчинив вже всі дії по виходу з цього підприємства. Чим воно мало займатися? Ну, звучить як якийсь ігорний бізнес, лото. Не розумію, я так глибоко точно не запитувався, але мені це не цікаво. І тим не менше, воно було зареєстроване. І він там опинився в дуже цікавій компанії. А я думаю, що ви чули про те, хто такий Родін і Маналі, Полузвір і в інших його різних іпостасях. А як ваш друг пояснює, яким чином взагалі його угараздило започаткувати бізнес з російським кримінальним авторитетом? Людина, яка займається бізнесом, вона розуміє, що засновникам на якусь процентні відношення можна вступити в будь-яке підприємство, знаючи, які там бенефіціари кінцеві, там, не знаючи, ну, кожен там по своєму напрямку. Наскільки вони там спілкувалися між собою, я не знаю, не готовий на це відповісти, на це питання. Але ще раз повторю, це підприємство не працювало взагалі. Я зараз не про це запитую. Це ми вже з'ясували. Ми з'ясовуємо зовсім інше питання. Він опинився в цій компанії разом з Родіним і Маналі Полузвір'я. Да, тому як... Яким чином? Ви його запитували це питання? Раз ви вже кажете, що ви йому дзвонили, його запитували. Так, я ще раз кажу, як людина, яка займається бізнесом, він може бути в деяких підприємствах, взагалі не розуміючи або розуміючи, хто там буде кінцевим бенефіціаром чи власником ще на якісь процентні відсотки. Це ваша думка чи це він вам таке сказав? Це моя думка. А ви його запитували? Ну, я ж кажу, саме цей момент. Так йому ж ніхто не... Звідки ти знаєш Родіна і Маналі? Ви його запитували? Ні, не запитував. Дивно.
і хто його туди запропонував, я не зовсім там розумію. Но я знаю і можу відповідати за свого товариша, да, що він не вчиняє ніяких дій, які б компрометували його як особистість. Його наявність уже в цьому підприємстві компрометує його як особистість, як бізнесмена. Дивіться, можна не знати, хто там ще володіє акціями, не знаю, в корпорації Microsoft, там, коли ти викупив 0,01 там чогось, то там відсоток, вклав там грошима, і ти не знаєш, хто володіє рештою 99,99999 і так далі. Далі, да? Або, як не знаю, там долі в якомусь колгоспі після його розпаду, або не знаю, приватизація в далі в якомусь старому заводі, да? Коли у людей там отакі мікроскопічні долі залишилися у співробітників. Але ж це не той випадок. Ви мені реально щось хочете сказати, що людина входить на 25% в компанію і не дивиться в реєстр, хто там ще співвласник в цій компанії? Ну ви розумієте, що це бред? Я розумію, що не бред те, що Віталій Нечепуренко, законослухняний громадянин, чи знав, чи не знав, хто його туди запропонував війти, з якими умовами, в яких межах, і що він як засновник повинен бути керувати в цьому підприємстві. Чи пов'язані ці дві управлінчі діяльності між собою з ним? Ну, я не знаю. Давайте запитаємо. Я запитаю. Ні, давайте зараз його наберемо і запитаємо. От ви, є питання, які ви йому не поставили. Ну, так я спитаю. Так давайте зараз спитаємо. Ну я не буду завлікати сюди третю особу по її бізнесу, розмовляти по її там якимось питанням. Так як і правоохоронець повинен вникати в його бізнес і допомагати йому в чомусь розібратись, чи не повинен? Ну звісно, що не повинен. Ви єдине, як людина, яка єдине, живе в його хаті, єдине, мабуть, маєте знати, в кого ви живете. Єдине, я живу у свого друга, який не вчиняє злочинів.